На 3-4 гривні в середньому здорожчав хліб по Україні. Про це повідомляє соцпортал. Проте йдеться не про всі позиції хліба, а лише деякі причини називають експерти. Це погіршення погоди, ріст витрат на енергоносії та логістику, зокрема через страйк польських перевізників, бо подорожчало автопальне. Проте закарпатці не відчули здорожчання хліба. Нормально. Подорожав, не подорожав, треба купувати, бо треба їсти. Такий білий або сірий. Головне, що є. Буває два рази в день, буває раз. Ну, коли як діти приходять, внуки, правнуки, от тоді і хліб іде. 22, а буває і 38 у Шороцький беру, бо він дуже смачний. 18 – це маленький домашній смак. Коли останній раз піднімалась ціна на хліб і чи буде дорожати? Та я вже її не пам'ятаю, коли, ну недавно. Піднімалась. Десь до двох, до трьох. На який хліб як? Гривень. Як думаєте, чи буде ще здорожче? Буде. Вже і в газетах пишуть, що буде. Ну а що, а їсти треба. Мова про соціальний хліб, доступний для громадян, а не крафтовий, який дорожчий подекуди й удвічі. Проте має своїх шанувальників хоч і в меншості. Таких міні-пекарень наразі в Ужгороді 5. Містяни купують хліб зазвичай у спеціалізованих магазинах, супермаркетах та у кіосках, зокрема й на ринках. Давно не піднімалися. Ну, 700 грамовий, 25 гривень білий і сірий, є по 24, є по 18 менші хлібчики. От 20 житні, самий ходовий. От на всьому є ціна у нас. Ну, я думаю, що для хліба це недорого. Тому що в Полонинській, наприклад, я була в пекарні, там дуже дорогі хліба. Наші маленький, уцінений, 18 гривень. Уцінений наполовину. Так що можете, от такий хлібчик. От. А у нас такий 18 гривень. Свіжий. У нас не оціняється. У нас кожен день привозять свіжий хліб. Ми вчорашнім хлібом не торгуємо. З 5 вересня приблизно на гривню. Кажуть, що поки ціни підніматися не будуть. Ну це дуже високі ціни, тому що пенсії, зарплати людей дуже маленькі. Різаний такий, що, наприклад, Океан, Варош, Дік, що такі більш-менш, там 25-26-700 грамовий хліб. Ну люди беруть маленькі, беруть половинки, булочки не беруть зовсім, абсолютно. Навіть дітям до школи люди роблять хліб, не роблять булочки. Настільки, ото людина, от я працюю на базарі 20 років, ще таких бідних людей, як зараз, не було. Якщо колись людина дивилася, що 50 копійок, та лишіть. Тепер кожна людина чекає не то, що 50 копійок, а 10. То дуже важко, і особливо пенсіонери, ти стоїш і тобі ся плакати хоче, що людина дивиться на булку чи на пірожок і вона собі не може купити. 13 суб'єктів господарювання здійснюють виробництво хліба та хлібобуличних виробів наразі в Ужгороді. Основні виробники – кілька місцевих пекарень. Однак багато хліба завозять із інших регіонів. Коли піднімали ціну на хліб виробники? Півроку тому. Приблизно скільки піднімали? На 2 гривні. Яким користується найбільшою популярністю хлібчик? Що просять найбільше? Сірий зерновий. Яка його ціна від і до? Приблизно 22 гривні. 25. Це як виробник ставить, а на цін? 2-3 гривні. Як ви думаєте, чи буде підніматися в ціні хліб? Звичайно. Коли плануєте? Трошки розкажіть. Це залежить від енергоресурсів. Дорожає бензин, дорожає електроенергія, дорожає хліб. Як тільки подорожає електроенергія, не буде електрики, начнеться генератор, відразу подорожає хліб. А скільки гривень, як думаєте? На 2 гривні. Моніторинг цін в Ужгороді наразі не здійснюється, інформують у міській раді. Загальна тенденція по місту така. Темпи цінового зростання хлібобуличних виробів цьому році були порівняно невисокими. Останнє подорожчання хлібу першого та вищого гатунку було на початку вересня. Мова про підняття в середньому на гривню. Це залежить від сортовості хліба, як він впакований, чи він порізаний, але ця сума у нас не перевищувала вищого сорту хліб 25 гривень. Будемо відвертими, що на ці речі також впливає і логістика, тому що ми бачимо десь проблемні питання і на кордоні. Вони більш пов'язані з тим, що паливо недостатній кількості може надходити, що потім впливає також на ціну. З позитивного – основний постачальник борошна на міні-пекарні Ужгорода – місцевий. Також завозиться зі Львівщини, Тернопільщини та Черкащини. Для супермаркетів постачають розподільчі центри Києва.
Тому значного здорожчання в місті Ужгороді не спостерігається. Діє основних 13 пекарень, які випікають хліб. Ну і вони між собою також десь тримають ціну, яка відповідає ринку. Порівняно з минулим роком немає відключення електроенергії, немає вже такого великого впливу загальнодержавної інфляції на збільшення цін. Тому, як і інші товари, хліб у нас зберігає в межах 1 гривні стабільну валідність ціни. Найближчий місяць підняття цін на хліб на Закарпатті не прогнозують, каже Іван Заведняк. Було важче, коли, тому що більшість їхнього обладнання все-таки залежало від електроенергії, від її стабільного надходження. Якщо ви пам'ятаєте, минулого року були часті випадки, коли відключали електроенергію, коли заготівельна їхня продукція, вони не змогли завершити технологічний процес, і це викликало в них обурення. То зараз ми спостерігаємо, що вони працюють стабільно. Десь ми їм в тому числі допомагаємо адміністративно у питаннях мобілізації. Вони відповідно до вимог чинного законодавства, як суб'єкти господарювання, які належать до критичної інфраструктури, вони бронюють своїх фахівців. Тому у цих непростих умовах вони все-таки мають можливість надавати послуги і забезпечити на належному рівні надходження на полиці магазинів достатній кількості хлібобуличні вироби. А от спочатку 2024 року варто очікувати подорожчання хлібобуличних виробів і у краї, зокрема через підвищення мінімальних заробітних плат, закладених у бюджеті.